Всім привіт! Сьогодні моє перше відео на вулиці. Піду, пересовка, в нас дощик. Дуже так прохолодно, не тепло, можна сказати. І це буде перше вуличне. Я йду, мені трохи соромно, тому лучше хочу повідати. Сьогодні, сидячи вдома, я займалася різними своїми травмами, я зрозуміла, що я дуже люблю бути сама з собою наодинці. Я дуже люблю проводити час лише з собою. І я не можу сказати, що я почуваюся самотньо. Я не можу сказати, що я в депресії чи мені сумно. Мені просто подобається приділяти час собі. Я люблю дивитися якісь розвиваючі, мотивуючі ролики. Люблю знаходити цікаві профілі з рецептами сироїдіння. Люди, які сироїдять, харчуються живою їжею або вегани. Люблю дізнаватися цікавою інформацією з психології. І я не можу сказати, що мені погано. Та, я люблю свого чоловіка, люблю свою сім'ю, я люблю з ним проводити час. Але сьогодні я зрозуміла, що все-таки бути наодинці, бути не зі своєю сім'єю, не зі своїми друзями, мені подобається набагато більше. А чому так, я не знаю. Але ще один факт про мене. Я дуже люблю дощ. Я зрозуміла, що треба любити всі пори року. І літо я люблю за те, що є сезонні фрукти, овочі, зелені овочі, листочки всякі, які можна під той зірвати і зразу з'їсти. За те, що можна вибратися на пікнічок з друзями. Осінь я люблю за те, що можна дуже затишно вдягатися. Так, дуже по-жіночному. В такі кольори теплі. Зимку я люблю за те, що це можливість бачити всіх рідних, за новорічний настрій і за сніг. Весну я люблю за тюльпани, за те, що нарешті тепло, і за те, що все, що ти запланував за зимку, вже скоро здійсниться, тому що весна – це пора здійснення таких мрій для мене. Ну а літо, повертаючись до нього, це не тільки сонце, але й літній дощ теплий. Хоча я зараз в курточці, мені не зовсім тепло. Ладно, хотіла з вами трошки поділитися своїми думками. Всім гарного дня і до наступного відео. Пока-пока.